Обереги від маленької вінничанки допомагають нашим воїнам. П'ятикласниця Кіра із звичайних ниток робить ляльки-мотанки, аби підтримати захисників. За кілька годин на продажу ляльок вона заробляє тисячі гривень, які віддає на допомогу ЗСУ. Беремо жовтий, потім беремо синій і кладемо навхрест. І ось так затягуємо. Спочатку Кіра робила ляльок для себе. Її домівку оберігає ціла полиця мотанок. Колись я робила одну лялечку приблизно хвилин 30, але тепер я їх роблю дуже швидко, за хвилин, одну хвилин 5. З початком війни Кіра хотіла підтримати захисників та зробила для них десятки мотанок. Із мамою вона віднесла ляльок пораненим у шпиталь. Нас там пустили із задоволенням. Я їм подарувала, вони були дуже раді. Це надихнуло не лише поранених воїнів, а й саму дівчинку. Кіра вирішила підтримувати захисників і надалі. Вона почала продавати свої мотанки на вулицях міста і збирати гроші на підтримку ЗСУ. Було спочатку страшно, зі мною ходила моя подружка Соломія та мій двоюрідний братик Ілюша. І за перші два тижні результат перевершив всі сподівання. Дівчинка зібрала перші 10 тисяч гривень. Кіра зазвичай приділяє продажу кілька годин на день. І цього вистачає, аби продати більшість оберегів. Хтось не купив, немає можливості, але хтось обов'язково купиться. На досягнутому дівчинка не зупиняється та старанно створює нових ляльок. А гроші, виручені з продажу, віддає волонтерам, аби ті придбали для наших воїнів найпотрібніше.